найпотужніший турнір за останні 5 років. У Івано-Франківську розпочався чемпіонат України з шашок «Стон». Цьогоріч, каже головний суддя змагань Костянтин Балтажи, боротьба буде напруженою. Адже позмагатися за титул найкращого до міста приїхало 80 найсильніших спортсменів з усіх куточків держави. Навіть нема жодного другого розряду. Це говорить про те, що приїхали ті, хто хочуть попасти на чемпіонат світу та Європи. Майже всі, хто, ну, окрім дебютантів, це от наші учасники, половина дебютантів, а так майже всі приймали участь в якомусь з років своїх вікових категоріях в чемпіонатах світу та Європи. Змагання класичної, швидкої та блискавичної гри відбуватимуться у 3 вікових категоріях. Команду Івано-Франківської області представляє одразу 20 шашкістів. Серед них 12-разовий чемпіон України, призер світу та Європи Коваль Олександр. Хлопець займається таким видом спорту уже 6 років. Бо мені сподобалося рахувати, там прочитувати варіант, проводити комбінації. Плюс допомагає в навчанні з математикою рахувати ходи. Мені найважче дається вчити всякі теорії, варіанти, а найлегше рішати комбінації. Триватимуть змагання до 6 лютого. У підсумку всіх турів судді сформують збірну команду України, яка представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи та світу. А тим часом організатори закликають всіх охочих приходити і вболівати за учасників. Тетяна Пасічник, Італій Магалатій, телеканал 402.